Наш гість – народний депутат України, член Комітету з питань податкової та митної політики Андрій Антонищак. Андрію Федоровичу, я вас вітаю. Доброго дня. Цього тижня ви брали участь у засіданні робочої групи, де обговорювалися стан виконання Україною умов для вступу у вільну економічну зону з Європейським Союзом. Розкажіть, економічної торгівлі. Скажіть, чи готові ми до початку роботи цієї зони? По-перше, я би хотів наголосити, як ми туди потрапили. Ми туди з моїм колегою Тетяною Остриковою потрапили чисто випадково взагалі. Туди депутатів не запрошувалося. Тобто, фактично комісія працює вже десь чи півроку, чи 8 місяців. Вона була створена, якісь певні напрацювання. Комітет податкової та митної політики це не знає. Ми це вчора сказали і сказали, що нас це обурило. Як це так? Це наші прямі функціональні обов'язки. Профільний комітет. Звичайно, я займаюся реформою. Коли мені про це сказали випадково, я ж кажу, а чого ви не запрошуєте? Я зараз займаюся реформуванням митниці. Тобто ми пишемо законопроекти певні, ми вносимо зміни до чинних законів. Я зареєстрував постанову про реорганізацію митниці. І все. І таке враження, що нас не бачать. Більше того, я вам хочу сказати, що до чого собі дозволяють чиновники відносно комітету, ми їм вже зробили певне зауваження. Що ми просто будемо не допускати чиновників низького рангу, тих же самих клерків, в комітет. В комітет мають приходити або міністри, і ми їм чітко визначили, або заступники міністрів. Це люди, які несуть відповідальність за свої слова, це люди, які можуть прийняти певні рішення. А коли нам на комітеті кажуть, не знаємо, ми порадимося, приносять законопроект розглядати, і вони не знають. Ну, з них нічого не спитаєшся, тому що людину просто послали в комітет зачитати законопроект і все. Він не може навіть відповісти на певні питання. Що стосується вашого запитання на рахунок вчорашнього дня? Ви знаєте, я побачив нефаховість, не тільки я, і Тетяна Острокова, непрофесіоналізм наших доповідачів. Це ж знову вже доповідали клерки на рівні заступників, директорів департаментів, мабуть, там, навіть з митниці, так. І оці навіть факти, які давали, ну це розбіжності в цифрах. Коли вони кажуть, основне питання в нас це питання пост-аудиту, і в нас уявіть собі, в нас пост-аудитом на центральному рівні займається 11 чоловік. Це взагалі жах. Зато служба внутрішньої безпеки по Україні у нас 460 чоловік. Ну це, ну ви розумієте, Але що мені сподобалось, і те, що я почув, це, як мінімум, мене надихає на оптимізм. Представники Європейського Союзу, от направду, щиро вони хочуть нам допомогти. Вони нам дають послуги, вони кажуть, послухайте, чим вам допомогти? Ми вам можемо отим допомогти, тим, певно, в напрямках. Але, ви знаєте, вони зробили висновок, що ми не готові до цього. Тому що ті питання, які вони задавали, от вони кажуть, ви хочете ліквідувати митницю, так? Ну, як орган, так, там, на рівні якихось там департаментів і так далі. Як ви будете виконувати ці завдання, чи інші? І я звернувся, я це озвучив, ми з Тетяною Остриковою, власне, звернулися двоє, до представників Європейського Союзу, сказали, що, щоб вони напряму звертались в комітет, тому що ми парламентсько-президентська республіка, ми є суб'єктом законодавчої ініціативи. Ми це моментально будемо перетворювати в законопроекти і моментально будемо подавати до Верховної Ради. Тобто нам залежить, щоб наша країна як можна швидше реформувалася, і ми як можна швидше рухалися в Європейський Союз. Чи готові вони так співпрацювати, чи почули вони вас? Вони готові. Наші чиновники – ні. В такому складі, в якому вони зараз є, в структурі ДФС, я бачу, вони не готові. А що відбувається? Це урядова така позиція? Я думаю, що так. Я бачу, що, ну, скажімо так, не те, що уряд не хоче реформувати, так? Не те, що там Роман Насіров не хоче це зробити. Я не хочу зараз говорити про персоналії. Я хочу говорити про систему, розумієте? Що потрібно зламати систему. Коли Наталя Ореско заявляє, що нам хтось, якийсь чоловік, якийсь представник від Європейського Союзу, там з Британії, зокрема, на їхні ж гранти, написав програму, як ми маємо рухатися, і що в нас митниці не має бути, так? У нас мають бути якісь там структурні підрозділи, то в нас майже весь комітет проти цього. І більшість, я так думаю, що більшість фахівців, це я почув ще й на першому митному форумі, який був в Одесі, тому що митниця – це є безпека країни. Митниця відповідає, от ми забули,
що означає основна функція митниці? Не адміністрування податків, не збір податків чи вибивання з підприємців, яке воно зараз з імпортерів, що зараз відбувається. А саме основна функція митниці – це безпека кордонів, безпека переміщення товарів через кордони України і боротьба з контрабандою. Контрабанда – це наркотики, це зброя і так далі. А оце от, що ми називаємо контрабандою, так, що, допустимо, якісь документи неправильно оформлені і так далі, це митні порушення, це зовсім інакше. У вас є власне бачення реформування митниці, яке воно? Знаєте, ми зустрічались, я зустрічався з бувшим керівниками митниці, я зустрічався з колегами з наших сусідів, сусідніх країн, так от, щоб ви собі розуміли. Польща. Окрема митниця в складі Міністерства фінансів. Білорусія. Взагалі, таможений комітет з величезними повноваженнями. Фінляндія. Окрема митниця. Росія. Окрема митниця. Румунія. Окрема митниця. Литва. Окрема митниця. Нам зараз що закидують? Що хочуть? В чому хочуть нас переконати? Що МВФ, ви знаєте, в нас вже МВФ така як страшилка. Приходять в нас в парламент і кажуть так, ці закони потрібно негайно прийняти, ми їх ще не бачили. Інакше не отримаємо підтримку. Інакше грантів не отримаємо, інакше кредити не отримаємо, бо МВФ. А МВФ і Європейський Союз, і це вчора колеги з Європейського Союзу це підтвердили. Вони кажуть, ви знаєте, оцей папір має лежати отут. Крапка. Це наша позиція. А от яким чином ви його перемістите? За рахунок там, телекінезу, за рахунок там, рук, ніг? Нас це не цікавить. Це ваші внутрішні питання. Тому вони нам не дають вказівку, як має діяти митниця, в складі чого. Але вони кажуть, що там повинна бути подолана корупція, що там повинна бути прозорість, що там повинен бути швидкий обмін інформацією, що там повинен бути пост-аудит. Ці речі вони розказують. Розумієте? Тому підміняються власне самі поняття. Але не вказують, як саме, однозначно. Так ми маємо це зробити. Це наші внутрішні питання. Ви виступаєте за відокремлення митниці? Так. Мною спільно з колегами з Комітету податкової та митної політики зараз напрацьовується фундаментальний законопроект, що стосується Державної митної служби. Він передбачає окрему структуру, тобто окрему службу митну, але в складі Міністерства фінансів. В принципі, так, як є майже в усіх країнах. На мій погляд, має бути не ДФС зараз як монстр, який ще був створений Клименком для контролю, власне, тих всіх потоків. Розумієте, що відбулося? Контроль всіх потоків, щоб далі воно йшло в сім'ю. Вона ж в сім'ї немає, так? Вона ж Януковича, дякуючи Богу, немає. А цей монстр далі залишається. Розумієте? І не питання, хто цей монстр очолює. Тому що як буде монстр, буде монополізація тих всіх прав, завжди будуть іти політичні торги біля нього. Завжди будуть якийсь шантаж. Ну, завжди... Система залишиться. Однозначно, та людина, яка буде це очолювати, вона буде не влаштовувати або одних, або других. На мій погляд, має бути так. Служба фінансових розслідувань, яка зараз є податкова міліція, так? Це має бути незалежна, але в складі Міністерства фінансів. Далі має бути податкова служба, також незалежна в складі фінансів. І третя гілка, це має бути, власне, державна митниця. Тому ми зараз розробляємо цей закон. Там він є комплексний. Починаючи від соціальних пільг, гарантій, відповідальності митників, форми, яку вони не отримують вже 5 років, вони скоро завтра будуть в кремлівських шапках і в кросовках адідасовських стояти. Ну це правда, це ганьба. Як ви, коли переїжджаєте митницю, ви просто зверніть на них увагу. Які в них шеврони різні, які в них форми облізлі. Ну це ж правда. І закінчуючи призначеннями, відповідальністю і так далі. Тому що коли ви знаєте, я знову же не люблю переходити на персоналі, але коли вроді би почав працювати Лікарчук, і тут його позбавляють всіх повноважень, ну не може бути, щоб голова робив призначення керівників митних постів, так? Але ніс відповідальність його заступник, який курує митницю. І його заступник же не може ні подати, ні звільнити його. Ну це неправильно, це апріорі неправильно. До речі, члени вашого комітету здійснили нещодавно рейд на митницю. Розкажіть, де були ваші колеги, що побачили? Якщо я не помиляюся, постанова 7024, здається, ось Кабінету міністрів, про що вона говорить? Щоб для пересічного глядача було зрозуміло. Це так званий, коли ви ввозите
імпортуєте товар в зону митного контролю, є так званий перший спосіб. Коли ви, маючи прямий контракт, так, від виробника, ви приходите до митника, ось, і у вас чисто і прозоро написано, що ви, допустимо, купили одну одиницю товару за $1, воно підтверджується прямим контрактом. Все добре, все гаразд, вам оформляють і все. Там, коли вже є там певні ризики, вони вже включаються якісь там шкали, на інші методи переходять і так далі. Що зробили? Що зробив Кабінет міністрів? Це в голові не вкладається взагалі. До речі, митниця була заблокована пару днів. Ніхто не знав, що взагалі робиться. Бізнес просто ліг, імпортери. Що робиться? Вони зробили так звану шкалу ризиків. Знаєте, як в мене колись... Мій перший наставник політик, він любив казати, це визначається по формулі пол, потолок, поділіть. Отак само, є шкала певних ризиків. Ви ввозите, от, допустимо, цю ручку, так? Ви ввозите її, нехай, припустимо, з Франції, від виробника. Там написано, що вона коштує 1 євро. Так? Що митник дивиться? Митник дивиться. Ручка Куркова, така-то, в нього в шкалі. 1 євро 50 центів. І все. І він вам нижче не розмитнить. Йому все рівно, що ви маєте, які підтверджуючі документи. І наші колеги зробили виїзд в п'ятницю на Київську регіональну, здається, митницю і Київську обласну, і в понеділок. Так от, лежали документи фірм, після яких не випускали декілька днів, тому що торгувалися. От ви нам дайте більше і все. Ну як? Я зараз не говорю про хабарі, давали, не давали. Ми цього не бачили. Ми не будемо гнівити Бога. Але після приїзду моїх колег, ця фірма, документи якої лежали декілька днів, їх чомусь зразу відпускали по першому методу. От заявляли, ну а чому ви їх випускаєте? От які до цього були причини? Розумієте, це наслідок цього, що у нас на митниці, от я знаю, що прем'єр-міністр України поставив завдання, чи міністр фінансів поставив завдання на митниці додатково адмініструвати 20% зборів. Ну, а звідки? Якщо, ну, я не розумію, це як? Митники мають машини заганяти більше. Ну, якщо імпорт, він не йде більше, постачання не йде, звідки це брати? Значить, викручувати підприємцям руки, ноги якимось чином. Але ви розумієте, тут, щоб пересічні люди нас зрозуміли, в кінцевому результаті це відображається на нас з вами. Тому що цей бізнесмен, якому прийшов товар, він ж це вкладе в ціну товару. От в чому є ціна проблема. Буде вище. Однозначно. Якісь висновки з цієї ситуації зроблені? Чи будуть якісь звернення, чи будуть якась реакція? Так буде наша реакція. Ми вже написали декілька листів звернення. Ми готуємо свій законопроект щодо оцього першого методу, визначення першого методу. Окрім того, я сьогодні реєструю депутатське звернення. Ось я хочу показати. Про що конкретно? Про звільнення з посади заступника міністра фінансів України пані Макеєвої. Які за претензії? Непрофесіоналізм і ігнорування відвідуваності нашого комітету. Ну, це є непрофесіоналізм, тому що навіть коли є... Можливо, це моя суб'єктивна думка, але я маю право як народний депутат на цю думку. Я думаю, під цим підпишеться ще декілька народних депутатів. Коли людина курує питання податкової та митної політики і не з'являється на комітет, і присилає якихось клерків, ви знаєте, от є, я вам скажу так, є проєкт закону про внесення змін до Митного кодексу України. Це взагалі, ви розумієте, це принесли законопроект, доповідав... Ну, це урядовий законопроект, так, урядовий Мінфіну, законопроект, який мала надіслено... відповідати пані Макеєва. Є лист пані Макеєвої, лист пані Макеєвій, де ми просимо її прийти на комітет і доповісти. Вона є у Києві. Нам розказують, що вона десь є в відрядженні, натомість на другий день вона приходить до Верховної Ради України. Доповідає якийсь заступник директора департаменту. Коли я йому задаю, в мене до цього законопроекту було 18 ключових запитань. Бо цим законопроектом що хотіли? Хотіли позбавити державну митну службу статусу юридичної особи. Коли я запитав, що ви робите взагалі? Розумієте, в нас є підписані міждержавні угоди з сусідами.
де є юридична особа як митниця, так, наша, юридична особа як митниця іншої країни. Коли в нас юридичної особи нема, договір розривається. Митниці могли бути просто заблоковані. А окрім того, в нас є порядка, якщо я не помиляюсь, 90 міждержавних угод між різними організаціями. Це партнерські угоди, по яких у нас іде фінансування реформи митниці, по яких здійснюється навчання митників, по яких іде обмін досвідом. Ви собі уявіть, це шалена втрата репутації в умовах, ось, ну, в таких жорстких реаліях, яких в нас зараз є. От ми ще просто говоримо, ми нічого не признаємо, ми собі робимо так, в односторонньому порядку. Я людині задаю це питання, вони можуть відповісти. Не можуть просто відповісти. Чому, на вашу думку, пані Макеєва ігнорує засідання комітету? Останні засідання, ну, в нас взагалі не простий комітет. Ось, нас люблять, у нас, до речі, найбільший комітет, це 34 депутата Верховної Ради. Нас люблять все розкласти по полках і докопатися до істини, тому що, якщо ми виносимо щось в зал, щоб нас не критикували за непрофесіоналізм. Ми хочемо все розставити на дій, щоб ці закони не просто прийнялися, і депутат собі якийсь поставив галочку, що він прийняв закон, а щоб вони працювали, ці закони, щоб чиновники не мали до чого вчепитись, щоб не було вилки. І останнє засідання в нас відбувалося дуже бурно, і на дуже багато питань пані Макеєва просто не мала відповіді. Я не можу зараз коментувати її дії, чому вона не прийшла. Але я вважаю, що це, до речі, це не перший випадок. Це не перший випадок неякісного подання на наш комітет певних документів, чи це постанов уряду, чи це законопроєктів, які не виносяться в зал, а пізніше прем'єр-міністр виходить і каже, а ви знаєте, депутати не хочуть працювати. Перепрошую, ви нам дайте, шановні, нормальність, з чим працювати. Коли ми отримуємо робочі матеріали пізно вночі, на рано, нам кажуть, це потрібно голосувати, і знову ж з благою метою. Ви розумієте? От в нас появилось дві страшилки. Або МВФ, або АТО. Оцими двома речами прикриваються як ширмами. Тому ми сказали, ми зайняли принципову позицію, і ми сказали, досить. Тепер жоден законопроект не пройде, якщо не буде повністю він розгорнутий. Якщо кожен з представників комітету, який захоче з ним ознайомитися, не ознайомиться, не дасть свої пропозиції. І буде або заступник міністра фінансів, або міністр фінансів доповідати. Інших осіб ми просто заслуховувати не будемо. А запитання до цього конкретного законопроекту, наскільки вони критичні, ваші зауваження, чи є альтернативний? А ми вважаємо, що взагалі він недоцільний. Тобто ми будемо пропонувати його відхиляти. Ми стоїмо на цьому, що повинна бути державна митна служба, а не якісь департаменти, які роздріблені, поділені. Ви розумієте, так як я почув від одного митника, якого я поважаю, я можу назвати його фамілію, це пан Макаренко, який я вважаю, і ми це вже зараз дуже багато визнаємо, незаконно був звільнений і очорнений. Просто незаконно. Це плюнули людині в обличчя за його принципову позицію. Після того був пан Лікарчук, який також зайняв принципову позицію. Так я вважаю, що оцей кримінальний бізнес не зміг пробити цих людей, і тепер іншими шляхами вони хочуть просто ліквідувати митницю. Більше того, я відповідаю за свої слова, і я це говорив, і буду неодноразово говорити. Ці люди, які відповідають, це моє суб'єктивна думка, я не говорю, що це є думка комітету, але, на мій погляд, ці люди, які добиваються знищення митниці, вони зраджують інтересам України. Тому що інтереси України є в потужній митній службі. В цю суботу має відбутися щось на кшталт митного форуму у Львові. Ви так маєте його відвідати. Що буде предметом обговорення там? Я не зв'язувався, хоча там львів'яни є організаторами. Я не уточняв, що буде обговорюватися. Я думаю, кожен скаже своє. Але це стосується корупції на митниці, в першу чергу. Я думаю, буде мати кожен що сказати. Я також, у мене є факти, я готую доповідь. Ось, я ще раз кажу, я готую доповідь про саму систему. Це, по-перше, я думаю, вже на завтра буде відомо щось на рахунок законопроекту.
Ось. По-друге, оцей от законопроект, який вони хотіли зареєструвати. Ось. І також дані по митниці, що взагалі зараз відбувається. Я хочу, щоб люди зрозуміли. Всі називають митниці. От дивіться, от митниця, при слові митниця, митник – хабарники. Так, хабарники, дійсно. Але не всі. Не можна казати, що всі хабарники. Друге, ви говорите, що митницю потрібно реформувати. Потрібно. Ось дивіться, міліція, хабарники такі-такі, довірені було. Реформували, зробили поліцію. Абсолютно інший кшталт. Підняли заробітні платні. Хтось сперечався, що це не потрібно зробити? Ні. Ми йдемо по такому самому принципу. Підняти митникам зарплатні, дати соціальні пільги їм, але вимагати. Вимагати так, як вимагають на Заході. Зловили на хабарі, ця людина більше ніде не трудовлаштується. Та людина буде мати вовчий білет на все життя. І до цього, оце все, що він робив, допустимо, трудовий стаж, йому все ліквідовується. Нам не потрібно санок видумувати. Нам потрібно зробити так, як зробили на Заході. І все, більше нічого. Брати їхній досвід. Я не говорю копіювати це. Але брати все саме краще, що в них є, і його адаптувати до наших реалій, до нашої ментальності. Не секрет, що митниця є дуже ласим таким шматком. От, на вашу думку, підсумовуючи нашу розмову, чи вистачить політичної волі зробити все те, про що ви говорите? Я вам скажу так. У мене є величезне бажання це зробити. І я думаю, що якщо ми з колегами це зробимо, так, внесемо це на розгляд в парламенті, я думаю, ми величезний крок зробимо до європеїзації України, так, до більш прозорої моделі України. Думаю, що, я не думаю, я більш ніж впевнений, що колеги в парламенті, я з багатьма спілкувався, це підтримують. Чи буде політична воля, на то повинна мати бути політична воля президента України і прем'єр-міністра України. Від тих двох людей буде залежати подальша доля. Будемо сподіватися, що така політична воля буде. Бажаю вам успіху. Дякую. Глядачам нагадую, що гостем ранкової студії був народний депутат України, член Комітету з питань податкової та митної політики Андрій Антонищак. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.